У холодному і темному космосі, далеко від звичних орбіт, є місце, заповнене старими супутниками, що вже ніколи не працюватимуть. Його називають космічним цвинтарем. Туди відправляють супутники, що відпрацювали свій час. Супутники – це основа сучасних комунікацій та досліджень як космосу, так і Землі. Але вони не вічні. На супутники, що доживають свого віку, очікує різна доля, залежно від їхніх характеристик та стану. Супутники із двигунами зазвичай, як останню кулю в магазині, можуть тримати трохи палива для свого останнього польоту. Або на цей цвинтар, або вниз, до атмосфери. Супутники можна знищувати двома методами – контрольовано і неконтрольовано. Простіше кажучи, можна чекати, поки він сам не вийде з ладу. Тривалість неконтрольованого самознищення супутників дуже відрізняється, залежно від висоти орбіти супутника та його маси. Супутник із висоти 200 км згорить за 30 годин, натомість його колега із 1000 км без допомоги горітиме понад 60 тисяч років. Тому оператори віддають перевагу контрольованому знищенню. Супутники, що працювали на низьких орбітах, зазвичай спалюють на шляху до Землі. Висота їхньої орбіти починається зі 160 км і сягає 2000. Через постійний атмосферний вплив вони мають відносно короткі терміни роботи – від 5 до 15 років. Їхні оператори розраховують ймовірність зіткнення із іншими тілами або падіння на Землю. Якщо шанс таких подій становить менше, ніж 1 до 10 тисяч, то супутник виводиться з експлуатації через поступове природнє сповільнення гравітацією, внаслідок чого він повертається до атмосфери, де сам поступово і згоряє. Це називається правилом 25 років, бо в середньому саме стільки триває цей процес. Натомість, якщо ймовірність катастрофи більша, оператор супутника має провести контрольований вивід із орбіти. Для цього супутник використовує залишки палива, щоб зменшити швидкість, поки він не сходить із орбіти і не падає у заздалегідь визначеній частині океану. Цю область називають цвинтарем космічних кораблів. Але багато старих супутників були запущені іще до появи правила 25 років. У старі часи, якщо ймовірність зіткнення чи аварії становила менше, ніж 1 на 10 тисяч, оператори просто вимикали супутник і лишали його на орбіті. Тобто багато старих відпрацьованих залізяк і досі кружляють орбітою і лишаються там на сотні років. Але не всі супутники можуть згоріти в атмосфері. Деякі з них працюють на вищих орбітах, наприклад, геостаціонарні супутники із дослідження довкілля, що обертаються на орбіті 36 тисяч кілометрів. Така висота дозволяє їм обертатися із тією ж швидкістю, що і Земля, і лишатися нерухомими над потрібними місцями планети. Такі супутники потребують занадто багато палива для зменшення швидкості і маневрів. Зберігання такого запасу палива на останній політ мало би значно зменшити їхні можливості. Тому на супутники із вищими орбітами, особливо геліостаціонарні, чекає дещо інша доля. Без втручання людини вони лишались би на орбіті сотні чи тисячі років, із часом перестаючи працювати і поповнюючи запаси космічного сміття, якого щороку і так більше. Щоби не забруднювати орбіту, оператори відпрацьованих супутників із високими орбітами часто виводять їх на більшу висоту і назавжди лишають там. Це місце називається орбітою кладовищем. Воно знаходиться на 300 км вище за оперативну орбіту таких супутників. Останнім на сьогодні супутником з дослідження океанів та атмосфери, виведеним із орбіти таким методом, був ГОЕС-12. 2013 року, після 10 років на орбіті, він використав залишки палива, щоб піднятися на вищу орбіту, і залишився там. Ось приблизна таблиця співвідношення початкової висоти до часу знищення супутника. Але іноді буває, не так, як нам хотілося. Деінде вчені можуть просто губити супутники і несподівано знаходити їх через багато років у робочому стані. Така історія сталася із інфрачервоною калібрувальною кулею, яка зникла 2001 року і несподівано з'явилася на радарах через чверть століття. Це взагалі дуже дивний супутник, бо він губився уже тричі. Один раз у 70-х, а потім у 90-х. І ось знову. Це американський супутник-шпигун шириною 66 см і вагою 184 кг. Він працював на орбіті 800 км. Його запустили із іншого великого супутника розміром із автобус під час холодної війни для стеження за комуністами в рамках секретної програми «Гексагон». Дані про цю програму розсекретили лише 14 років тому. Інший її учасник – супутник стеження KH-9, гексагон на прізвисько «Велика пташка», мав довжину 18 метрів, кілька величезних камер і важив 13,5 тонн. Такий дійсно величенька пташка. Коли проєкт розсекретили, американські військові говорили, що совєти не мали нічого навіть віддалено схожого на ці супутники і завжди відставали в розробках на 5-10 років. Деякі супутники можуть виходити з ладу від помилок операторів, як це сталося із першим іспанським супутником для дослідження Землі Сеосат Інхеніо, який було втрачено під час запуску 2020 року. Хтось із інженерів під час підготовки переплутав кабелі, через що ракета вартістю 200 мільйонів євро відхилилася від курсу і впала в океан. Та є видовищніші методи знищення супутників. Один із них – це кінетичні антисупутникові ракети. Їх запускають із Землі, і зазвичай вони використовуються для знищення супутників на низьких орбітах. Такі ракети пройшли тестування у КНР, США та Індії. Але тут є проблема. Знищений супутник перетворюється на уламки, що кружлятимуть орбітою, заважаючи іншим. Так, 2007 року КНР під час тестування знищив ракетою свій погодний супутник Феньюн-1, перетворивши його на 3,5 тисячі уламків. Тепер це одне із найбільших скупчень сміття на орбіті. 2009 року американський супутник зв'язку Iridium-33 зіткнувся із російським військовим супутником Cosmos 2251. А півроку тому інший супутник зв'язку Intelsat 33Е розпався на орбіті принаймні на 20 шматків. Причину, до речі, так і не встановили. Космічне сміття становить велику небезпеку для інших супутників та запусків ракет. Зараз до 15% від бюджету запуску до космосу витрачається на розрахунки траєкторії, щоб уникнути зіткнень. Я вже робив відео про космічне сміття, і там багато цікавого. Інший метод знищення супутників – це супутники-вбивці. Вибачте за термін у стилі ТСН, але це факт. Деякі супутники створені для перехоплення чи знищення об'єктів на орбіті. Це так звані коорбітальні супутники. Вони можуть змінювати траєкторію, щоб наближатися до цілі і пошкоджувати її через зіткнення або вибух. Також існує спрямована енергетична зброя, а саме лазери або мікрохвильові випромінювачі на Землі чи в космосі, що можуть виводити з ладу електроніку супутника без фізичного знищення або знищувати його сонячні панелі, щоб залишати супутник без електроенергії. Друзі, ви всі чули про призупинку підтримки України з боку USAID. Україна із моменту великого вторгнення стала основним отримувачем цієї допомоги. І багато якісних українських проєктів могли працювати завдяки цим грошам. Тепер цих грошей немає, і проєкти лишилися на межі закриття. Зокрема, це ЗМІ, незалежні журналісти, ветеранські чи військові програми. І без вас вони можуть не впоратися. Я закликаю вас підтримати грошима ті проєкти, які ви дивитеся, читаєте або про роботу яких ви знаєте щось хороше. Налаштуйте щомісячний платіж тим, кому довіряєте, і я гарантую вам приємні відчуття від дотичності до чогось хорошого. Я додам кілька посилань на тих, кому довіряю, в описі до цього відео і лишаю на ваш розсуд, кому допомагати. Також можете підтримати і мене. Цей канал є незалежним, як і ви. Дякую, що дивитесь. Гаразд, а як знищують Starlink? Я знаю, що ви хочете це знати. Starlink має низькоорбітальні супутники, що розраховані на 5-7 років роботи. Наприкінці цього терміну SpaceX виводить їх із орбіти, щоб вони згоріли в атмосфері, не створюючи уламків. Для цього кожен такий супутник має невеличкий іонний двигун, що використовує газ криптон. У серпні 2020 року SpaceX знищив кілька застарілих супутників Starlink, щоб замінити їх на новіші версії. А в лютому 2024-го уже було знищено 100 старих моделей супутників. Як не дивно, і тут не обійшлося без московитів. 23-го року американські спецслужби виявили, що росіяни намагалися зламати систему керування мережею Starlink. Хоча їм це і не вдалося, та вони настяли в капці іншим методом. Стали використовувати куплені через треті країни Starlink близько до лінії зіткнення, максимально завантажуючи мережу трафіком. Таким чином, супутник, що обслуговує як російські, так і українські термінали, не міг підтримувати достатню швидкість, і якість інтернету у наших захисників суттєво знижувалася. До речі, про налаштування Starlink я робив окреме відео, воно буде в описі. Також близько 40 супутників Starlink вийшли з ладу під час геомагнітної бурі восени 22-го року. Всі вони втратили контроль і поступово згоріли в атмосфері. Ефект Кеслера – це теорія про можливий розвиток подій на навколоземній орбіті. Він полягає в тому, що з часом численні уламки знищених супутників зроблять орбіту повністю непридатною для використання і наступних запусків. Вперше цей сценарій описав півстоліття тому консультант НАСА Дональд Кеслер. Він передбачив, що космічні предмети почнуть зіштовхуватися один з одним, створюючи все більше космічного сміття, яке далі буде зіштовхуватися все з новими об'єктами, і все це ростиме у геометричній прогресії. Зараз на орбіті кружляють десятки тисяч уламків і 20 тисяч поки що цілих супутників. Хоча частина з них уже ніколи не працюватиме. З майже 10 тисяч уламків, що за розміром перевищують 10 см, Росія та СССР відповідальні за 6,5 тисяч, США за 5,5, а КНР за майже 4 тисячі об'єктів. КНР приєдналася до клубу масових забруднювачів космосу 2007 року, почавши тестування методів зі знищення супутників на орбітах. Космічний договір з 67-го року забороняє використовувати зброю масового знищення в космосі, але кінетичні антисупутникові ракети в ньому не згадано, тому формально вони не заборонені. Та і санкцій за забруднення космосу поки що немає. Прийшов той час, коли людство має підняти питання відповідального ставлення до космосу, замість перетворення його на смітник. В іншому випадку ми можемо отримати повністю непридатну для запусків орбіту і згадувати супутниковий інтернет або GPS як легенди Древньої Греції. Подивіться сьогодні вночі на зоряне небо і згадайте, скільки цікавого там відбувається. А я згодом розкажу ще. З вами був Назар. До нових відео і нових тем. Побачимось!